Добрий день, і знов у прямому етері телеканалу ОТР, програма «Бугунь» сьогодні, і я її ведучий Айдар Муждабаєв. Це друга година, яку я вестиму. І ми продовжуємо розмови про внутрішньополітичні, про зовнішньополітичні, пов'язані з внутрішньою політикою події. Ну, все це зрозуміло, що ми канал, який не розважає, а намагається показувати реальну картину світу. Тому запрошуємо людей, які не гайпують, не там вдають когось із себе, а які по-справжньому є фахівцями, експертами з серйозних питань. І сьогодні я рад вперше у мене, принаймні, в студії Василь Шевченка, радник уряду України в 17-19 роках, перший заступник міністра соціальної політики в 14-16 роках і виконуючий обов'язки міністра транспорту та зв'язку України в 9-10 роках. Тобто ви людина, пане Василю, вітаю вас, яка принципі знає, як працює політика, як працює влада, як це все всередині відбувається. Ну, так, в якійсь мірі, тому що повністю політику і, як виявляється, міжнародну політику знати неможливо, тому що є питання політичні, а є питання, які, ну, в принципі, є основними питаннями, які забезпечують безпеку у світі. Тобто це питання, знову ж таки, світового порядку, який в зв'язку з боротьбою України за недоторканність своїх кордонів переростає в напруження в усьому світі. І, відповідно, зараз є такою підставою для того, щоб цей світопорядок змінювався. Ну, особливо це, ми ж розуміємо, що це виходячи з агресії Російської Федерації, яка вже майже 8 років веде збройну війну проти України і використовує так звані всі технології, які тільки можливо, для того, щоб Україна стала слабкою і легкою добичею. І, скажімо, перетворилась, як вони хочуть, у так званий fail state. І, відповідно, тут відбулися кардинальні зміни, про які ми не можемо не говорити, тому що на сьогоднішній день результатом цієї майже восьмирічної боротьби українського народу за свою свободу і незалежність є досягнення в тому, що ми вистояли, це перше. По-друге, якщо торкатися, який же ж стан України і економіки, і що ж змінилося за ці роки, то слід звернути увагу, що за 21 рік український валовий внутрішній продукт вже перевищив 200 мільярдів. Це багато. Я просто не економіст. Це дуже багато, тому що найвищим зростанням було у 185 мільярдів, це був 13-й рік. Тобто президент Зеленський каже правду сьогодні вранці, він казав, що це не маючи прецеденту випадок зростання внутрішнього валового продукту за історію нової України. Абсолютно. Тут він каже правду, звичайно, але слід розуміти, що стало причиною цього. Україна переорієнтувалася на роботу з обігу товарів, робіт і послуг з розвинутими країнами. Тобто на сьогоднішній день у нас наші партнери є країни НАТО, які навіть в зустрічі з Російською Федерацією всі як один стали на захист України. Це раз. І це багаті друге, країни, до речі. Країни НАТО – це країни цивілізованого світу, чи розвинуті країни, то, як ми звикли говорити. Це цивілізований світ. Тобто це основні країни світу. Це класно, принципи, що наша економіка переорієнтувалася з якихось там третіх ринків на найкращий ринок світу. Ну, це початок тільки, розумієте? Тому що коли ми говоримо про те, що ми хочемо досягти мету, яка закладена в Конституції України, а в Конституції України записано, що Україна прагне членства в Європейському Союзі і в безпековому блоку НАТО. І Україна, і вся виконавча влада від президента до останнього держслужбовця повинні виконувати Конституцію України. Тобто робити все, щоб Україна досягла того, що написано в українській Конституції. Як мінімум не заважати цьому. Як мінімум це зобов'язання. Тобто кожного держслужбовця, хто задіяний в цій галузі, то повинен вживати всіх заходів для того, щоб це досягти. А відповідно, ми ж повинні ще врахувати, що це при тому всьому, що окупація
окупований Крим. При тому всьому, що ми ведемо війну. Так. І про що казав, я перепрошую, да, зауваження, просто про те, про що казав нещодавно Зеленський, ну це просто факт. Да? Це зараз з ринком цінних папірів, да, проблеми, ну через напруження, яке створила Росія. Ну, реально, я вам скажу, що коли ми будемо дивитися на ринок цінних паперів і курси валют, то, наприклад, в період анексії там також були коливання всіх цінних паперів, які були пов'язані з Російською Федерацією і в тому числі рубля. Але виходячи з того, що все-таки це країна сировинна і вони мають... Ну, скажем, значний вплив на країни Європейського Союзу, які залежні від них в десь в межах 35-40% постачання газу. Так? Це вся Європа. Ну, вона там різні цифри взагалі. Фінляндія там один відсоток залежності, там Угорщина, інші, Туреччина. Там так. Ну, в основному, скажем, тут же ж потрібно розуміти, що енергоносії потрібні для, скажем, технологічного виробництва. І це ясно, що розвинені країни. І відповідно ці країни найбільше імплементовані. Тобто ми можемо говорити, що це Німеччина, Франція, ну які мають і глибокі фінансові відносини, і відносини, по яких вони навіть при великому бажанні там позбавитись от залежності, цього зробити швидко також не можуть. Тому але що... стратегічно в них є такий план. Треба віддати тут належне. І в Німеччині навіть є такий план. Ну стратегічно слід розуміти, що є ще таке поняття, як шредеризація економіки Європейського Союзу. Тобто, ну, коли... Це має назву корупція, давайте так. Ну, це вже поняття, яке вже війшло в обіг, і шредеризація, яка, в принципі, стала інструментом, коли не тільки, до речі, Російська Федерація, а інші країни, Іран, в тому числі, наймає бувших представників влади, які, в принципі, забезпечують... Це країни, які не переборщили у методах впливу, так? Тобто, гібридна війна, економічна, чи там така, як ми маємо з Росією, це ну, їхній спосіб життя. А я хочу давайте з кінця. В нас прямий етер, і остання новина, яку ми бачимо, вона приємна. Приїхав прем'єр-міністр Британії пан Борис Джонсон, і просто зараз вони спілкуються з президентом України паном Зеленським. На що ви чекаєте як результат цієї зустрічі? Як результат цієї зустрічі, це подія, яка була анонсована на вчора, на 31 січня. Це подія, яка стосується офіційного оприлюднення, скажімо, підписання угоди про новий військово-політичний союз. Це Британія, Польща і Україна. Тобто це мало відбуватися вчора. Тобто я не знаю, наскільки зараз глибоко ці папери готові, але це планувалося, що це має бути здійснено вже вчора. Так? І зараз не підпишуть, бо міністерка, голова Foreign Office британського, на жаль, захворіла. Вона не приїхала, там якісь там труднощі, але за тиждень обіцяю підписати. Просто там, ну і різні думки, але безперечно, що цей союз буде утворений. Я невідомо, який там зміст буде конкретно, але подивимося. Ну, він буде військово-політичний. Тобто, військово-політичний, економічний. Тобто, це союз, який вже розпочав свою дію. Тобто, ну, це ж ми можемо відслідковувати по тому, як Британія спочатку діє, це класно, зброю. Насправді. Коли починається з дії, ну, тобто, прояви, покажи свою любов насправді, як вона є, так. А потім вже слова кажи. Ну, погоджуюсь. Мало того, тут же ж будуть наступні кроки. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день бажання стримувати Україну від НАТО Російської Федерації надзвичайно велике, тому що ну реально це навіть не НАТО як таке загроза, це привід. Да? Тобто є причина і привід, як завжди ми це мені кажуть, депресивний психоз російський якийсь. Традиційний, так. І відповідно
Відповідно, це не заперечує створення нового блоку. Та? Тобто новий блок, де Британія, Польща і Україна забезпечують безпеку одне одного. Можливо, навіть в якомусь найближчому майбутньому туди можуть доєднатися балтійські країни. Ну, це було б логічно цілком. Принаймні, Литва. Це країни, які знають, що таке російська агресія. Мало того, знову ж таки, країни, які не є членами НАТО, в півночі там такі Норвегія, Фінляндія, ну, раніше обережні також. Країни такі, нейтральні, бо великий час, але зараз в них так само вже кажуть про те, що непогано було б члену НАТО. Ну, Фінляндія має взагалі унікальний досвід, коли фактично 3,5 мільйонна країна оборонялась від радянської 540 тисячної армії, якщо я не помиляюсь. І втрати були тоді, до речі, у радянської армії втрати були 125 тисяч, а в них десь 25 тисяч втрат. Тобто в 5 разів були зменшені втрати. І знову ж таки, там було дуже багато таких шокуючих моментів, як то відношення Радянського Союзу до тих же солдат, яких фактично роздітих направляли воювати без теплої одежі. У мене двоюрідний дідусь там загинув. Ну, багато з українців також приймали участь, тому що це для Радянського Союзу було гарматне м'ясо. Це, до речі, сигнал для тих військовослужбовців, які, можливо, збираються в Україну, тому що в Росії були завжди так. З караваями, да. Хліб-сіль, як вони думають, це які. Тому тут питання, ясно, що достатньо багато. І знову ж таки, як приклад, до чого може це призвести найближчим часом. Тому Україна зараз знаходиться у центрі світової політики, да? Тобто не завжди. Ну, вірніше, тут є декілька складових. Одна складова – це, що фактично Російська Федерація хоче тримати Україну в заручниках, шантажуючи спочатку Сполучені Штати. Не враховувати нічиї зауваження, а розподілити між собою Європейський Союз. Потім такий же самий ультиматум російській країнам НАТО щодо того, як би вони бачили, що НАТО не може взяти Україну. Тобто фактично такий пробний камінь, по якому спробували на міцність ці всі інституції. Але, пане Василю, вдалося вразити, ну, лише Габон, на мій погляд, таку страну. Чи Габон, як правильно українською. Але це африканська країна. Ну, я, ви знаєте, де вона. Але не кожна людина природньо знає, що це за країна. Також є союзники потужні російські. Ми знаємо Нікарагуа. Це така велика держава, дуже крута. І ще деякі острови. І просто назви забув. Ну, про Абхазію, так звану Південну Осетію, там, і ДНР, ЛНР, я не казатиму. Але Наскільки вдалося Росії цей напад у вигляді шантажу Заходу? Ну, на сьогоднішній день ми не можемо чітко сказати, тому що цей процес буде продовжуватися, і відповідно перші результати ми можемо сказати, що теж НАТО, яке практично вже було дуже обмежено в своїх діях і майже не існувало з тими завданнями, які були, тому що НАТО створювалося для протидії країнам Варшавської угоди. Варшавської угоди країн немає, відповідно, НАТО майже спало. Майже було, розбалансоване, да. М'яко скажемо. І за Трампа це взагалі був жах. А Трамп взагалі звинуватив всіх країн, що вони не платять туди взнос, відповідно, вони не мають права на безпеку. Бо нас ніхто не любить, тому ми пішли. Так, як наслідок, до речі, тоді ж там була дві міжнародні угоди були, фактично примінили свою діяльність. Угода про відкрите небо. Ні, про відкрите небо. Угода, це яка дозволяла пролітати територію Російської Федерації для контролю тих от міжнародних зобов'язань над кожною країною. Це, до речі, відбулося після того, як Російська Федерація замовила проліт над
над американськими ключовими такими місцями, які були, ціллю терористів, це міжнародний торговий центр, і після цього під тиском громадськості американці все-таки навіть вийшли. Навіть слідів не видно, а? Їх інтересу. Ну і відповідно і те ж саме угода, яка, до речі, про озброєння ракети середньої дальності, так звані, тобто які також мали бути зупинені, і Сполучені Штати також припинили їх дію, тому що отримали інформацію, що Російська Федерація ніяк цього не зупинила. Тобто, і питання безпеки зразу в Європейському Союзі більше активізувалися. Навіть ці перемовини і щодерізація, вона дещо пом'якшувала, тому що країни ж йдуть фактично на співпрацю через оці місцеві еліти, які починають працювати фактично на ворога. Вони на сьогоднішній день не відчувають цього. Коли немає очевидної загрози, це можна продавати людям, виборцям. Немає ж загрози. Росія нормальна країна. Ну так, Путін не дуже красивий демократичний керівник, але все ж таки загрози немає. А зараз Путін довів. Він класно допоміг, до речі, концентрації і політичних, і військових сил, і підтримці України. Ну от ці листи з вимогою, що всі країни НАТО повинні надати письмову відповідь щодо гарантій безпеки. Які гарантії безпеки щодо неприйняття України? Болгарія, що не нападе. Болгарія. Да, і повернутися до 97-го року. Да? Тобто такого ніхто не очікував. І всі зрозуміли, що це стосується не тільки України, що це питання усіх, кожного. Іноді здається, Василю, що Путін – це якась агентура, я жартую, звісно, але так переконливо просто довести дуже м'яким, дуже таким, теплим країнам, які там взагалі жодної загрози там останні 25 років не відчували, болгарам, румунам, все. Тобто, дякуємо Володимиру Володимировичу, що довели. Так. Це дії, які, ясно, що мали прямо протилежний ефект від того, який очікувалось. Тому що, по-перше, ці форми залякування в комунікаційному світі, вони інші. Це, звичайно, і інструменти загроз інші, тому що сьогодні використовується класичний приклад гібридної війни по відношенню України. Що можна використати для того, щоб Україну, скажімо, поставити під контроль? Усе. Так? Тобто нема обмежень. Залякування, що завгодно? Будь-які інструменти. Медійного впливу, інструменти газового шантажу, інструменти прикордонних конфліктів, часткової окупації, військових конфліктів. Тобто всі інструменти використовуються для того, щоб досягнути мету. Чи буде вона досягнута? Невідомо. Тому що тут залежить від того, наскільки, по-перше, світ буде об'єднаний, а він зараз якраз об'єднався навколо України. Це якраз вчорашнє засідання Ради безпеки ООН і підтвердило, де там проголосували проти тільки дві країни. Всі інші підтримували. Росія і Китай. Да. А 10 країн проголосували за, і 3 утрималися. І мало того, вони підтримали рішення, там же рішення приймається, якщо у більшості є 9 голосів. Тобто, виходячи з того, що голосів 10 для перенесення нового засідання на 18 число, це значить, що там уже там більшість, яка може приймати якісь рішення, вже існує. Тобто 10 країн, які підтримують. Не зважаючи на все, на всі ці такі доволі сумнівні заяви, які використовував цей пан російський, так, він цитував, звісно, там можна сказати, що він вирвав з контексту, там, що він цитував на свою користь, там, міністра оборони, президента, там, ще когось, здається. Все одно це, тобто, ефекту, на який вони розраховували, не сталося. Ефекту так, на сьогоднішній день немає, але, знову ж таки, боротьба продовжується, і тут на Україні треба бути дуже обережною, тому що проти України тут використовуються неначе такі приклади, які неначе й дружні, як то там той же нормандський формат, знову ж таки, де відбуваються події
різночитання, да, давайте так м'яко говорити, різночитання чому? Тому що, по-перше, незрозумілі дії уряду, який перед засіданням 26-го нормандського формату відкликав законопроект, який підготовлений нами вимог Венеційської комісії про тимчасове управління перехідного періоду. А, да? Це законодавство перехідного періоду. Так. Це дуже важливий документ, який готувався, здається, ще почали ще за попереднє скликання Верховної Ради, його переносили. Ну, там різні підходи так. були, але, та, в принципі, він же був внесений. І от урядом внесений, до речі. І тут віце-прем'єр міністра Верещук заявила, що терміново потрібно доопрацювання, ну і вона пояснює, що це не наче не пов'язані. Але, знову ж таки, це не знав, вибачте, цікаво. Ну, на початку місяця якраз представники Франції і Німеччини, які відвідували Україну, привезли цю вимогу Російської Федерації про те, що цей законопроект повинен бути відкликаний. І уряд його відкликав, але, ну, заявляє, що це речі не пов'язані. Ну, і знову ж таки, потім наступним кроком це було те, що, ну, наприклад, що вважається досягненням засідання нормандського формату, де голова адміністрації приїхав і сказав, що ми не сядемо за один стіл з терористичними організаціями і все, так? Але вони призначили нове засідання також через два тижні. Да? Тобто через два тижні, це десь 10-11 число, буде відповідне наступне засідання. Рішенням першого засідання нормандського формату, вірніше цього, яке було 26-го, було фактично невиконання вимог Російської Федерації щодо прямих перемовин. Але якщо таке ж рішення буде наступно, то тоді це буде системна дія. Тобто нас почнуть тролити цим. Ну, плюс, давайте згадаємо цю ситуацію в нормандському форматі, там формат був 3+1. 3+1 – це на стороні України виступає і Німеччина, і Франція. Зараз ситуація змінилась. Команда Меркель вийшла звідти і тимчасово пробує брати головування в цій групі Франція. Мало того, перед самим засіданням був достатньо дивний витік інформації про те, що рішення має бути прямі перемовини з цими терористичними організаціями. Це ж могли росіяни все влаштувати. Але це було офіційно було зроблено французькою стороною. Тобто, саме тут, французами, так? Так, тобто тут, я не знаю, там, ну, дослідження ці можна проводити далі, але по великому рахунку, тобто ми бачимо такі дві дії, які мають привести до наступної. Яка це буде наступна, ми не знаємо. Але на сьогоднішній день, от завдяки от такій дії української влади, Російська Федерація може виглядати зовсім по-іншому. Вони скажуть, так, подивіться, ми за, ми все підтримуємо. Україна не приймає ніяких рішень. Якщо вона не приймає одне рішення, друге, тобто люди, які неуважно слідкують за деталями, скажуть, ну, дійсно, що ж Україна визнає. Тут нам, напевно, треба відбивати такі атаки відразу, як в пінг-понгу. Ну, знаєте, тобто, ставити червоні лінії і стояти на них. Ну, боже, ну, я просто не розумію. От, ось ваша особиста думка, я досвідчений людина. Чи можливо взагалі казати про якісь поступки з боку Росії, щоб вони були прийнятні для України, для президента, для парламенту, для суспільства, зрештою? Ну, на сьогоднішній день я ясно, що сказати не можу, бо, по-перше, цього не існує. По-друге, якщо це існує, то у нас є письмові свідчення, що Російська Федерація гарантує нам безпеку. Це була письмова угода. Коли росіяни кажуть про письмові угоди. Ми відмовились від третього арсеналу в світі ядерної зброї. Так, тобто, так жили би, жили б. Обміняли на гарантії трьох країн – Британії, Сполучених Штатів і Росії. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що, до речі, Сполучені Штати і Британія допомагають нам, наскільки вони можуть це все робити. А Російська Федерація, ну, жорстко це порушила відразу після підписання. Тобто, фактично, зразу почалися ж, ну, це давні ці всі процеси, які були пов'язані з вартістю газу, з транзитом газу. І потім це все почалося, ну, поглиблюватися. Тобто, вони почали розмовляти з роззброєною Україною з позиції сили в різних галузях. І зрештою, ось окупація.
Тому на сьогоднішній день всі фактори ці важливі. Знову ж таки, от на вчорашньому засіданні в Ради безпеки ООН використали те, що там, наприклад, український президент на своїй прес-конференції заявив про те, що неначе широкий розголос загрози Україні, неначе погіршує ситуацію для інвесторів. Так, я не знаю, що він мав на увазі. Можливо, не зовсім те, до чого призвело це, але на сьогоднішній день росіяни у своїй промові використали той же ж представник Росії в Раді безпеки ООН використав, посилаючись на слова українського президента. Той же представник Габону і ще декількох країн послалися, що ми повністю погоджуємося з словами президента. Так виходить, що Сполучені Штати, які акцентують увагу, які з метою нашої безпеки скликали Раду безпеки ООН, виявляється, це вони, скажімо, перебільшують загрозу. Ну, виглядає це ніяково, дуже просто. А як можна це згладити, це все? Ну, я думаю, що тут, розумієте, реально тут складно реагувати на всі речі одночасно, тому що таких інструментів достатньо багато. Але в Україні достатньо високого рівня фахівців, які можуть супроводжувати це все. Тому дуже важливо, от чого я говорив ще в самому початку про Конституцію, де у нас записані наші головні зобов'язання, щоб кожен від головного спеціаліста до президента читали ці наші конституційні вимоги до влади, до апарату управління, який ми наняли, грубо кажучи. І, відповідно, вони повинні забезпечувати ці всі дії, виходячи з тих принципів, що ми прагнемо розвитку у безпековому світі з цивілізованими країнами НАТО і економічний союз Європейський Союз. І, відповідно, тоді ми будемо отримувати і довіру, ясно, що тут у нас ще є домашні проблеми, які пов'язані з можливими зловживаннями, так і так далі. Треба бути передбачуваними для партнерів. Так, це 100%. Реально, якщо, скажімо так, говорити, що на сьогоднішній день Україна має величезні можливості, то, м'яко кажучи, це навіть без сумніву. Але правильно, треба цим скористатися, тому що, наприклад, зараз іде приблизно для того, щоб наші слухачі, глядачі зрозуміли, є дві країни, яку там одну підтримував Радянський Союз і Росія, а іншу підтримував цивілізований світ. Північна Корея і Південна Корея. Північній Кореї харчуються рисом і ходять у фуфайках. А Південна Корея сьогодні будує саме технологічніші зразки від космічних апаратів до автомобілів. Тобто, це таке порівняння. І у нас є вибір сьогодні, з ким ми хочемо продовжити своє майбутнє. Якщо говорити про військові потенціали, то на сьогоднішній день за нами, і за нашими союзниками стоїть величезний потенціал військовий країн, які і кажуть, що вони не будуть направляти до нас свої військові формування. І це логічно, так? Тому що нам на сьогоднішній день країні, яка має 42-45 мільйонів населення, може мобілізувати, за словами секретаря Ради нацбезпеки ООН, 420 тисяч уже тих, хто тільки приймав участь в бойових діях, до мільйона населення, яке на сьогоднішній день володіє тільки зброєю, які офіційно є мисливцями. Хто більш за нас самих мотивований користатися цією зброєю? Тут зрозуміло все. Але ж ми зараз дивимося те, що вони можуть собі дозволити сказати, пообіцяти, зробити за умов мирного часу. Але за логікою війни, якщо вона почнеться, війна в Європі, там може бути вже все. І розмови про закриття неба, бо тут просто небезпечно, це все дуже для Європи, навіть не тільки для України. Як ви думаєте, якщо Путін все ж таки скаже, була не була, пойду великою війною на Україну, як буде діяти світ?
Ну, в першу чергу, я думаю, що коли він скаже це все, то тут потрібно розуміти, що територія України, тобто будь-яка такого рівня атака з Російської Федерації, як вони це робили в інших країнах, це все-таки авіація. Повітряна, так, ракетна, бомбова. Територія України може бути як допомога нам закрити повітряний простір нашими союзниками за нашим зверненням чи за нашим проханням. Тобто такий варіант і таким чином вони забезпечать нам перший рівень можливого захисту. Так? Угу. Якщо це відбудеться, потім буде рішення, чи готові наші союзники із своєю зброєю збивати російську авіацію. Чи ми будемо розраховувати тільки на от такі зенітно-ракетні комплекси, тому що у нас же ж рівень технологічності, він не найкращий, тому що у нас реально стоять старі зразки, які, деякі з яких достатньо ефективні, але вони також, ну от зараз старі, повернуті також, наскільки я знаю, на бойове чергування так зване. Ну, і отут буде там ключове рішення. Я думаю, що, можливо, це навіть найбільше стримує, тому що якщо не буде підтримки авіації, то піхотними підрозділами і танковими клинами при тій кількості у нас оборонної зброї і ну, 3-4 покоління так званих цих «Інлав» і «Джавелін», ну, і протинизьколетящої авіації – це ці ПЗРК, «Стінгер», то ясно, що тут буде ну вже ну неявна перевага. Ну, сумнівна перевага, да. Скажімо так. Да. Да. Тобто навіть якщо це буде з різних сторін. Але знову ж таки, тут потрібно розуміти, щоб це не було, скажімо, такої внутрішньої підривної діяльності, тому що в будь-якому випадку завжди перемагає країна, яка хоче відстояти країну. Яка зберігає суспільну єдність. Да, яка зберігає єдність, яка розуміє всі ризики і не піддається загальному страху, і знає, що робити в критичній ситуації. Ну от над цим слід працювати, тому що ну, можливі будь-які дії, в тому числі, там, скажімо, диверсійні, про які нас і попереджують. Пане Василю, до гібридного сценарію повернемося за там хвилинку. Я хочу, щоб ми всі почули новину, а ви прокоментували її. Блінкен заявив Лаврову, що російське вторгнення матиме важкі наслідки. Держсекретар США Ентоні Блінкен закликав до негайної деескалації з боку Росії під час телефонної розмови з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим. Це breaking news. Блінкен і Лавров обговорювали письмову відповідь США на пропозиції Росії щодо так званих гарантій безпеки. Цитата далі в заяві Блінкена є до Держдепу. Відповідно, держсекретар підкреслив готовність США на двосторонній основі та разом із союзниками та партнерами продовжувати предметний обмін думками з Росією з питань взаємної безпеки, що ми маємо намір робити у повній координації з нашими партнерами та союзниками. Тут мається на увазі, напевно, Україна і Захід, країн НАТО, взагалі Заходу. Блінкен також підтвердив прихильність США до суверенітету та територіальної цілісності України, а також право всіх країн визначати свою власну зовнішню політику та сину. Тобто повторив, що не буде ніякого НАТО 97-го зразку 97-го року. І крім того, в Держдепі зазначили цитата. Держсекретар закликав Росію до негайної деескалації та виведення військ та техніки від кордонів України. Він оголосив, що подальше вторгнення в Україну буде зустрінуто швидкими та тяжкими наслідками і закликав Росію йти дипломатичним шляхом. Крапка. Коментуйте. Ну, по великому рахунку, на сьогоднішній день існує наступна ситуація, що, ну, починаючи з початку січня місяця, у нас були ряд таких подій, які там, ну, підвищували градус, да? І от якраз 10, 12 і 13, це 10 були перемовини якраз між Сполученими Штатами, перший заступник держсекретаря проводила, і потім була зустріч у форматі Росія-НАТО, і потім уже Рада безпеки Європи, також Росія. Так
От за результатами цих, ну, цих перемовин, виходячи з рівня шантажу, який був викладений у листах, зверненнях до, ну, до Сполучених Штатів і до НАТО, то ну, були сумніви, чи будуть взагалі перемовини на такі абсурдні речі. Але Захід пішов на відповідні перемовини і очікувало, що після першої перемовини Російська Федерація, чи там Сполучені Штати, чи всі разом, ну, встануть, і перемовин більше не буде. Все, на цьому закінчиться. Перемовини продовжилися, і це був там успіх першого кроку, так? Це такий, потім, такий підхід лікаря, який певним чином. Це, ну, це ж тестування, так, так. Тобто тестування було заходу на стресостійкість і можливість реагувати. Тобто, а потім, коли вже остаточний варіант, коли остаточно провели перемовини, то єдиною вимогою Російської Федерації було отримати письмову відповідь. Письмова відповідь, яка, в принципі, була передана. Да? Тобто те ж саме, що проговорювалось зі сторони Сполучених Штатів, паном Селіваном було передано до Міністерства закордонних справ Російської Федерації. І зараз, ну, от, існує деяка пауза. Скільки ця пауза буде триматися, я думаю, що ця відповідь надана, тому що президент Російської Федерації, який анонсував, що вони мають спільне бачення з Китайською Народною Республікою, має відвідати якраз 4 числа, відкривати Олімпійські ігри в Китаї, і відповідно вони будуть проговорювати цю ситуацію. Тобто тут є загроза як для Китаю, тому що Китай – це країна, яка залежить від зовнішнього експорту. Їм не зовсім комфортно асоціюватися з країною, якої, у якої, ну, практично немає друзів, яка там дружить з Венесуелою, Білорусією. Але є спокус отримати Росію. Не як союзника, ну, формально союзника, а як просто віддайте нам усе, тобто будуть санкції, але ми вас тут, ми з вами буде співробітництво, але як воно виглядатиме, ну, ми розуміємо, як це буде, як просто сирйова база, сировинна база. Ну і плюс, знову ж таки, використати в якості такого тестового механізму щодо Заходу. Тому що, щодо дестабілізації. Да, тому що на сьогоднішній день прекрасно розуміємо, що Китай знаходиться також не в найкращій ситуації. По-перше, через, ну, от відповідні наслідки проблем з транспортом, транспортуванням вантажів. І друге, Китай дуже залежить від зовнішніх ринків. Тобто в Китаї фактично при порівнянні з об'ємом населення дуже невеликий внутрішній попит. Ага. І вони залежні від зовнішніх ринків. Найбільші ринки – це ринок Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Коли відбувається якась дестабілізація на європейському ринку, що відбувається? Ясно, що катастрофічно падає попит на китайську продукцію, яка орієнтована на зовнішній експорт. І це найбагатший ринок світу, фактично Європейського Союзу. І я не думаю, що Китай піде на те, щоб реально створити ситуацію таку. І я думаю, що все-таки якісь перемовини відбудуться такі більш нейтральні. Тобто, але думаєте, що, виходу, що товариш Сі трохи заспокоїть товариша Пу? Чи ні? Чи Путін все ж таки більш незалежний від Китаю, ніж останнім часом ми думаємо? Ну, я думаю, якщо брати конфлікт з Китаєм, то він більше йде навіть в історію, ну, цю, яка пов'язана з часом Трампа, тому що Трамп, він був такий дещо інший. Так, він дратував Китаю відверто. І він, да, ну, він просто дивився баланси, і він як підприємець, йому не подобалося, що баланс експорту не на користь Сполучених Штатів, що імпорт перевищує експорт. Ну, там якісь в нього свої були висновки, але це напруження виникло. І плюс, знову ж таки, це ж продовження тієї ситуації щодо, ну, взаємних тарифів і обміну технологіями. Тому що, як виявилося, що Китай отримав значні технології Заходу, і, в принципі, це стимулювало його розвиток. Але, знову ж таки, рівень прив'язки
Європейського Союзу, Китаю і Сполучених Штатів набагато глибше, ніж, наприклад, тієї ж Російської Федерації. Тому що Китай може, ну, ту ж саму руду чи нафту купувати в інших країнах, чи вугілля, так? Тобто, але Російська Федерація не має інших ринків, куди продавати. Чи я правильно вас, пане Василю, зрозумів, що якщо китайське керівництво, ну, власне, Сі Цзіньпінь, він там дуже великі повноваження має, напевно, це вперше з часів Мао. Ну, таке персоніфікована влада в Китаї, ну, як ми думаємо, принаймні. Що якщо він буде беземоційно зважувати ризики, вигоду тощо, то він, ну, за вашою логікою, не може сказати Путіну, йди і роби, що завгодно. Ну, він не може сказати ще й також враховуючи безпекову ситуацію, тому що коли ми говоримо про Китай, то слід згадати, що останнім часом там був активізований такий блок AUKUS і КВОД, куди входять Індія, Японія, ну там по різних країнах. Тобто це не союзники Китаю, не союзники. Мало того, що вони не союзники, тобто їх військовий потенціал в принципі також достатньо великий. І коли, скажімо, виникло напруження, то з'явилось питання, старе питання Тайваню. Тобто Тайвань – це ж фактично країна, та країна, яка колись, це так звана не Китайська Народна Республіка, а Китайська Республіка, яка була членом Ради безпеки ООН, яка передала ці повноваження в 71-му році тільки Китаю, нинішньому Китаю, і в обмін на незалежність. І от тут якраз виникло питання, тому що транспортні шляхи Китаю, нинішнього Китайської Народної Республіки, проходять через канал, який фактично забезпечує трафік основних вантажів Китайської Народної Республіки. Ніхто його контролює чи може контролювати? Ну, тобто, у кого є такі підстави, той, ясно, що контролює відповідну торгівлю. Тому звідси виникло питання щодо інтеграції Тайваню в Китай безпосередньо. Тому що тоді Тайваньська протока залишається вже ж під контроль, ну, виходить із впливу. А зараз Китай, ну, має підстави думати, що якщо якась буде там, ну, війна, цю протоку контролюватимуть Сполучені Штати, Австралія, їхні союзники. Ну, зараз так, в принципі, відбувається. Хоча, знову ж таки, там, якщо звернути увагу на те, що там відбувалося спільного Російської Федерації з Китаєм, то там був такий прохід у незаборонених водах, але ці води – це зона економічних інтересів Японії, знову ж таки, для того, щоб продемонструвати світу, що вони мають якогось союзника. Хоча ми ж розуміємо, що Китай, знову ж таки, знаходиться у ситуації дуже непростій. Накладаємо це на те, що, ну, скажімо, у них зараз економічна ситуація, яку вони показують як позитивна, є не зовсім такою. І вона зараз переглядається щодо, ну, відповідності інформації. Ну і плюс ми згадуємо, що там от компанія, яка найбільший забудовник Китаю, сьогодні війшов в процедуру банкрутства. Так? Тобто принципі, проблем багато. Проблем багато. Плюс, знову ж таки, вони почали накопичення якихось продовольчих запасів. Значить, невдале рішення тієї ж так званої керуючої партії призвело до того, що виникла паніка в тому ж Гуанчжоу, де люди почали скуповувати продукти, а от продукти харчування і голод для Китаю дуже критично важливими. Тому вони зараз знаходяться в іншій парадигмі, плюс те, що нинішній лідер хоче далі продовжувати очолювати відповідну партію і бути керівником, то я не думаю, що йому зараз потрібні якісь глибокі конфлікти в Європі, де, скажімо, ще не дай Боже, будуть думати, що він за цим стоїть. Тому тут тобто, якщо буде війна велика, і якщо країни Заходу зроблять колективний висновок, що Китай підтримує цю агресію, стоїть за нею, навіть якщо він не братиме безпосередню участь, то санкції гарантовані для Пекіну.
Ну, я не знаю, чи санкції гарантовані стосовно Пекіна, тому що Пекін до цього часу не проявлявся. Він ви ж згадали про сесію, про Раду безпеки ООН. Да, вони на голосуваннях час від часу підтримують Російську Федерацію для того, щоб продемонструвати таку фронту свою заходу. Ну, знову таки, розумієте, от під час протистояння, яке стосувалося тієї ж незалежності Тайваню, спочатку з'явилось напруження, а потім знову було звернення вже з зовнішньополітичного відомства Китаю, що вони, в принципі, зацікавлені в співпраці, тому що вони прекрасно розуміють, що будь-який конфлікт їх з великими країнами, з великими ринками, це в першу чергу шкодить їм же ж. Тому що виробничий майданчик можна знайти інший. Да? Тобто він може бути, це може бути та ж сама Індія, виробничий майданчик може бути щось інше. Якщо це, не дай Боже, буде торкатися зовнішньої торгівлі чи зашкодить, то ясно, що Китай цього не хоче. Хоча, знову ж таки, в них є амбіції, вони останнім часом почали нарощувати відповідну кількість засобів враження, і флот почали розвивати, і авіацію. І знову ж таки, згадаємо той же ж конфлікт, який у нас був з продажем Моторсічі, тобто де вони фактично хотіли від Моторсічі купити тільки технології. Але до зіткнення зі Сполученими Штатами вони не готові зараз. Ну, розумієте, якщо брати, порівнювати виключно в військовому потенціалі, то це, якраз слухав, військовий бюджет Сполучених Штатів складає 780, здається, мільярдів доларів. Значить, Російській Федерації 61. А Китай? Китай він складає десь там до 200. Тобто, і ще ми не враховуємо, що в Китаї, завдяки їхній мудрій політиці багато століть, так, немає жодних там таких союзників. Тобто ані В'єтнам за них не воюватиме, я думаю, ані навіть Північна Корея. А ми ж враховуємо, що в Сполучених Штатів є Японія з великою технологічною армією вже, є Австралія, це не остання країна, і вона такий потужний союзник. Ще є Канада, яку ми не порахували, і інші країни регіону, які залежать політично від Сполучених Штатів, економічно залежать. І точно вони, я думаю, не ризикуватимуть брати участь на стороні Китаю у війні, ймовірні. Зі Сполученими Штатами. Чи немає році? На мою думку, Китаю зараз як нікому будь-яка війна не потрібна. Угу. Тому що, по-перше, вони, ясно, що по кількості військового персоналу можуть, ясно, що бути найбільшою армією. Але зараз питання технологій. Питання, як працюють інші високотехнологічні армії. Так? Тобто це технології, які на сьогоднішній день дозволяють, можливо, навіть невеликочисельними групами, але фактично боротися з великими арміями. Тим більше, що це може бути війна на морі, а там вони можуть взагалі не побачити американську армію просто на власні очі, тобто не встигнуть. Ну, там, якщо порівнювати, то Китай з американською армією, то є слабким місцем, звичайно, це підводний флот. Тобто підводний флот, і, до речі, виходячи з цього, там за останній час відвідала підводна атомна субмарина Сполучених Штатів, яка не була там, здається, 71-го року, для того, щоб підтвердити потенціал. І відповідно, це, до речі, може бути і також предметом співпраці з Російською Федерацією, яка має флот підводний. Тобто, тут різні можуть бути думки, але це виключно для порівняння, для перемовин. Тобто, ви ж розумієте, що Для війни це не вистачить. Таким країнам не потрібно протистояти з країнам, які мають потужність не менше. Тобто, з економічного боку, Китай сильніше самого себе з боку в мілітарному, скажімо так. Я думаю, що
по великому рахунку, якщо брати зовсім так геополітичну ситуацію, то Китай, думаю, що швидше знайде угоду з Сполученими Штатами, ніж з Російською Федерацією. Тому що, знову ж таки, вони можуть підтримувати великий рівень розвитку, тільки отримуючи технології і ринки збуту. Російська Федерація не є провайдером нових технологій і не ринку збуту. А куди вона денеться? Вона ж географічна, нікуди не зникне від Китаю. Всі ці, вся ця сировина, вона там і є. І якщо, з іншого боку, якщо Путін почне там війну велику проти України чи Заходу взагалом, да, він просто буде вимушений віддавати Китаю це все майже безкоштовно. Може, тут Я думаю, що прикладом на таких дій чи такої співпраці і впливів є якраз Казахстан. Тобто по Казахстану всі ж передбачали, я думаю, що Російська Федерація передбачала, що всі так звані спецпідрозділи, які туди зайшли, там і залишаться. А вони прибралися просто. І дуже швидко після, я думаю, що деяких розмов з Китайською Народною Республікою, вони вирішили повернути в місця дислокації. Тобто це говорить про те, що все-таки потенціал їх достатньо великий, і вони зацікавлені якраз в стабільності. Тобто, тому що стабільність дає їм можливість отримувати ресурси, так як вони співпрацюють там. До речі, здається, я зустрічаю інформацію, що завод, на якому якраз підняли ціни на цей газ, який став підставою для конфліктів, належить китайським власникам. Тобто, і в цьому місті взагалі не було ніяких дій протистояння. Повернемося до Європи. Ось теж новина останнього часу. Орбан заявив Путіну, що в Європі не хочуть війни, та попросив більше газу. Усі новини, як то кажуть, чудово все. Керівники європейської країни не хочуть війни та виступають за дипломатичне вирішення конфліктів. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним. Володимир у Москві, повідомляє Європейська правда з посиланням на російські джерела. Мій сьогоднішній візит, каже Орбан, це частково ще й місія миру. Я хотів би запевнити, що жоден керівник Європейського Союзу, країн-членів, не хотів би війни. Ми виступаємо за політичне рішення. Він також заявив, що не має наміру йти, що він хоче залишитися на очолювати країну і далі. І також він сказав, що хотів би домогтися збільшення обігу постачання газу. А Путін, в свою чергу, сказав, що Угорщина отримує російський газ за ціною в кілька разів нижчою за ринкову ціну в Європі. Путін сказав, важливо, що сьогодні Угорщина купує в п'ятеро російський газ дешевше, ніж ринкова ціна в Європі. Здається, у цій новині вся європейська політика Росії просто. Ну, так, нічого особистого, тільки бізнес. Купівля країн, купівля людей, купівля там, я не знаю, політики. Про що ви казали? Да, тут я ж кажу, що в Україні тим більше слід бути обережним в відповідних перемовинах в нормандському форматі, тому що цей формат, про який ми говорили, який був започаткований 3+1, може бути 1+3. Тобто там, де від того, що всі за нас, що всі можуть зайняти таку позицію інтересів їх народів, і тоді це може мати інші наслідки. І тоді це може мати інструмент впливу на наших тих же ж союзників і таких більш надійних, як то Сполучені Штати, Британія, Канада, і інші країни, які належать до цієї групи, то відповідно ми будемо мати, деякі питання мати, які будуть некомфортні для вирішення. Мало того, коли ми говоримо про такі економічні інтереси в Європейському Союзі серед розвинених країн, то ми розуміємо, що в Україні ситуація набагато складніша. Да? Тобто тут же ж набагато більше економічних інтересів, які на сьогоднішній день ми ще не визнали. Да? Тобто ми на сьогоднішній день також говоримо про питання торгівлі, ставлячи пріоритет торгівлю і бізнес.
ну, понад усе. Да? Хоча, по великому рахунку, нам потрібно вчитися якраз жити більше в умовах, в яких живе там Ізраїль. Да? Наприклад, от у нас є та ж сама проблема з авіацією. Якщо ми, наприклад, втрачаємо якісь фінансові потоки, ми повинні запропонувати нашим союзникам щось, що ми можемо запропонувати. От української армії є питання по авіації. Да? Тому українські військові задекларували, що хотіли б мати на озброєнні F-15. Тобто це можна йти не тільки шляхом покупок, як це традиційно розглядається, а можна йти шляхом, яким пішла Турція свого часу. Вони взяли виробництво F-16 у себе забезпечити. Так, це дуже добрий шлях, до речі. Так. І це вигідно, ну, економічно вигідно іншим країнам, а нам це задля безпеки і також для розвитку економіки, до речі, теж. І знову ж таки, вони отримали потужне авіаційне крило, вони отримали високотехнологічну продукцію, вони отримали зараз, коли, наприклад, Сполучені Штати вже відмовились від виробництва F-16 на території Сполучених Штатів, то вони виробляються зараз на території Турції. І навіть ті перемовини, про які ми говоримо, що ну, не наче президент Туреччини планує все ж таки планує купувати якісь російські протизаракетні комплекси, то це тільки для нього один із можливих інструментів подальших перемовин, щоб брати в виробництво нової технології літаків. Да? Тобто, тому що це йому дозволить, він же ж, Туреччина має вже високотехнологічні заводи, персонал і гарне виробництво. Дякую, пане Василю. З нами був Василь Шевченко. Ви вперше, да, на ТРФ? Ні, я пару разів були, але не мене просто. Ні. Дякую, що прийшли. Дуже глибокий аналіз. Я думаю, що є над чим подумати після цієї програми, але не перемикайтеся, бо ви терпіли мене тут досить довго, але скоро на вас, за декілька хвилин, буквально на вас чекає щастя бачити тут Гульсум Халілову. А я з вами прощаюся, кажу до завтра.